Жуль Верн Навколо світу за 80 днів. Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 12 у якому йдеться про те, як Філаасфок із супутниками заглибились у хащі індійського лісу, і що з того вийшло, Аби скоротити шлях. Провідник залишив осторонь залізницю. На якій активно завершували будівельні роботи. Колія була з вивистою через примхливі ноги в Індійський гір, тому це був не найкоротший шлях і вкрай невигідний Філеасовій Фогу. Парс добре знав усі місцеві дороги і стежки, тож повіз мандрівників навпростець через ліс, аби скоротити миль із двадцять. Філаас Фог і сер Френсіс Кромарті, заховані у свої кошики по саму шию. Потерпали від труського клусу слона, якого безопину підганяв махут. Однак своє вкрай незручне становище вони терпіли із суто британською стриманістю і, лише забачивши один одного, зрідка перекидалися словами. Паспарту сидів на спині тварини і перший приймав на себе всі поштовхи. Затямивши напучування свого хазяїна, він намагався тримати язика за зубами. Лише з остраху відкусити його. То зіслизаючи на шию слона, то скочуючись на круп, парубій ковтинав складних трюків, ніби клоун на трампліні. Але, попри ці шалені стрибки, він тараторив, сміявся і подеколи діставав із сумки шматок цукру і простягав в розумному кіуні. Той приймав частування кінчиком хобота, навіть на хвильку не сповільнюючи свого розміреного клуса. За дві години провідник зупинив слона, аби той трохи відпочив. Тварина поїла гілляччя та молодих пагонів і втамувала спрагу з болота неподалік. Сер Френсіс кромарті не скаржився на зупинку, він почувався розбитим. Проте містер Фок виглядав таким свіжим, наче щойно прокинувся. Ви що залізний? із замилуванням запитав бригадний генерал. Скованого заліза. Відповів паспарту, який саме заходився готувати нехитрий сніданок. О півдні провідник подав знак рушати. Місцевість ставала дедалі безлюднішою. Високі пальмові дерева змінилися заростями та маринду і карликових пальм. Згодом подорожні виїхали на широку долину, вкриту хурлявим чагарником, і всіяну великими кам'яними брилами. Уся гірська частина бундельханду населена племенами фанатиків, що належать до однієї з найжорстокіших сект індуської релігії. Панування англійців ще не усталилося в області, що перебуває під владою раджів, адже сюди важко дістатися через круті індійські гори. Кілька разів мандрівники зустрічали оскаженілі юрби індусів, що гнівними жестами проводжали швидкохідного слона. Парс, наскільки це було можливо, прагнув уникати таких зустрічей, резонно вважаючи їх небезпечними. Вони майже не бачили тварин. За цілий день їм траплялося лише кілька мавп, які одразу ж кинулися навтьоки і своїми мармизами вельми потішили паспорту. Увесь час нашого парубійка гризла одна думка, хоча насправді думок в нього в голові було не злічити, та ця йому геть не давала спокою. Що, містер Фок. Робитиме зі слоном, коли вони прибудуть до Алахабада. Візьме його з собою? Це неможливо. Транспортні витрати, додані до вартості слона, зробили б цю покупку абсолютно невиправданою. Може, він його продасть чи відпустить на волю? Шляхетна тварина цілком заслуговувала на щасливу долю. Раптом містер Фок візьме та й подарує слона йому, паспорту. Тоді він опиниться у досить складному становищі. Ця думка зовсім поглинула паспорту. О восьмій годині вечора мандрівники залишили позаду в індійський гірський ланцюг і зробили привал у зруйнованому бунгало біля підніжжя північного схилу хребта. За день вони подолали близько 25 миль, до станції Алахабад залишалося стільки само. Уночі було холодно. Всередині бунгало парс розпалив багаття із сухого гіляча, і всі одразу ж відчули приємне тепло. Вечерю приготували з харчів, куплених у кольбі. Виснажені й розбиті подорожні, жадібно допалися до їжі. Бесіда, що почалася кількома уривчастими фразами, незабаром перейшла в лунке хропіння. Провідник пильнував біля кіоні, який спав стоєчки, обіпершись на стовбур могутнього дерева. Ніч минула спокійно, лише ревіння гепардів і пантер та пронизливий регіт мавп час від часу порушували тишу. Проте хижаки обмежувалися гарчанням і не робили нічого ворожого проти мешканців Бунгало. Сер Френсіс Кромарті спав міцно, як солдат після тяжкого походу, Паспарту в тривожному сні повторював курбети, пророблені ним за день. Що ж до містера Фога, то він спав так само мирно. Як у своєму затишному будинку на Севіль Роу. О шостій годині ранку мандрівники знову рушили в путь. Провідник сподівався надвечір дістатися до станції Аллахабад. Так містер Фок втрачав лише частину тих 48 годин, які він заощадив на початку мандрівки. Минувши останні від ноги гірського віндійського хребта, Кіуні знову перейшов на клуз. До полудня провідник обігнув селище Календжер на річці Кен, що впадає в одну з приток Гангу. Він весь час тримався осторонь населених місць, почуваючись у безпеці серед пустельних полів і низин, що вказували на наближення великої річки. Станція Аллахабад була приблизно за 12 миль на північний схід. Останній привал зробили в затінку бананових дерев. Соковиті плоди, яких такі ситні, як хліб, і настільки ж смачні, як вершки, наші мандрівники належно оцінили. У другій годині проводир завернув під покрив густого лісу, що простягався на кілька миль. Їхати лісом було безпечніше, ніж відкритою місцевістю. У всякому разі, дотепер не сталося жодної неприємної зустрічі, тож можна було сподіватися, що подорож мене без пригод. Аж раптом слон зненацька зупинився, явно чимось стривожений. Була четверта година пополудні. Що трапилося? запитав сер Френсіс Кромарті, висуваючи голову зі свого кошика. Не знаю, генерале, відповів парс, вслухаючись у нечіткі звуки, що долинали крізь зарості. За кілька митей гамір став виразнішим. Здавалося, здаля долітав злитий водно звук. Людських голосів та інструментів. Паспарту напружив слух і зір. Містер Фок терпляче чекав, не мовлячи жодного слова. Проводир зіскочив на землю, прив'язав тварину до дерева і заглибився в лісовій хащі. За кілька хвилин він повернувся зі словами Це процесія брамінів, що прямує в наш бік. Постараємося, щоб вони нас не помітили. Він одв'язав слона і завів його в кущі, порадивши мандрівникам не сходити на землю. Сам став на сторожі, готовий будь-якої миті скочити на слона, якщо доведеться швидко тікати. Він сподівався, що юрба вірян пройде повз, не помітивши їх за густим листям дерев. Неузгоджений гул голосів і музичних інструментів наближався, було чути одноманітний спів, бій барабанів і дзенькіт цимбалів. Незабаром під деревами за півсотні кроків від наших мандрівників з'явилася голова процесії. Містер Фок і його супутники крізь листя розрізняли чудорнацькі фігури учасників цієї релігійної церемонії. У першому ряді виступали жерці з миртами на головах і в довгому гаптованому золотом убранні. Їх оточували чоловіки, жінки і діти, виводячи якихось похоронних псалмів, що уривалися ритмічними ударами там-тама і цимбалів. За ними, запряжена двома парами зебу в розкішних попонах, рухалася колісниця на високих колесах, спиці, й ободи яких утворювали химерне зміїне плетиво. На ній височила потворна, чотирирука статуя з темно-червоним тілом, дикими очима, закошланим волоссям, висолопленим язиком і розтягнутими пофарбованими хною губами. На шиї в неї було намисто з голів, а на стегнах пояс із відрубаних рук. Вона стояла на розпластаному тілі велетня без голови. Сер Френці скроморті упізнав цю статую. Богиня Калі, прошепотів він. Богиня любові й смерті. Смерті згодний, але любові ніколи, заявив паспорту. Ох і мерзенна особа. Парус знаком звелів йому замовкнути. Довкола статуї метушилися, борсалися, звивалися старі факіри, посмуговані коричневою фарбою і вкриті хрестоподібними порізами, з яких краплями сочилася кров. Це були ті несамовиті фанатики, які під час урочистих індуйських церемоній і нині ще кидаються під колісниці Джагернаута. За ними кілька брамінів у пишних східних убраннях. Великую жінку, що ледве переставляла ноги. Ця жінка була молода, білошкіра, скидалася на європейку. Її голова, шия, плечі, вуха, руки й ноги були прикрашені коштовними каменями, намистами, браслетами і кульчиками. Золота туніка, покрита легкою пеленою, облягала її фігуру. Слідом за молодою жінкою, який жахливий контраст для очей, варта, із заткнутими за пояс оголеними шаблями і довгими пістолетами, оздобленими срібними насічками, несла в паланкіні марця. Це було тіло старого, одягнене в розкішне вбрання раджі, як за життя на ньому був тюрбан із перлами, гаптований золотом шовковий халат, прикрашений діамантами кашеміровий пасок. І дорогоцінна зброя індійського можновладного князя. За ними йшов оркестр музикантів, супроводжуваний юрбою фанатиків, чий дикий лемент часом забивав звуки музичних інструментів. Сер Френсіс скромерті провів сумним поглядом цю пишну ходу і, звернувшись до провідника, сказав «Сутті!». Парс ствердно кивнув головою і приклав пальця до губ. Довжелезна процесія повільно пройшла між деревами, незабаром останні її ряди зникли в лісових хащах. Помало спів затих, якийсь час ще долонали віддалені вигуки, і нарешті весь цей галас змінила глибока тиша. Фок чув слово, вимовлене сером Френсісом Кромерті, і щойно тубільці пішли, запитав Що таке сутті? В суті, це, містере Фок, людське жертвопринесення», – відповів бригадний генерал, але жертвопринесення добровільне. Жінку, яку ви щойно бачили, спалять узавтра з появою перших сонячних променів. Негідники. вигукнув паспарту, який не міг стримати свого обурення. Амрець, поцікавився містер Фок. Це князь, її чоловік, відповів провідник. Раджа незалежного князівства Бундельханд. Як хіба ці варварські звичаї все ще існують в Індії? І англійці досі не викорінили їх? запитав Фок, у голосі якого не промайнуло й тіні хвилювання. У більшій частині Індії, відповів сер Френсіс Кромерті, – таких жарт більше не приносять. Але ми не маємо ніякої влади в диких віддалених місцевостях, і, зокрема, у Бундельханді. У північних від ногах гір вінах'я не припиняються вбивства і грабежі. Нещасно, прошепотів паспорту. Її спалять живцем. Так, відповів бригадний генерал. А якщо її не спалять, ви уявити не можете на яке жахливе існування приречуть її близькі. Таким жінкам відрізають коси, їм дають на день усього кілька пучок рису і вважають нечистими тваринами. Вони вмирають, як паршиві собаки. Звісно, ця жахлива перспектива, а не любов чи релігійний фанатизм, штовхає нещасних на смертельні муки. Втім, іноді такі жертвоприношення справді бувають добровільні, тож потрібне рішуче втручання влади, щоб запобігти їм. Кілька років тому, коли я жив у Бомбеї, до губернатора звернулася молода вдова з проханням дозволити спалити її разом із тілом чоловіка. Як ви здогадуєтесь, губернатор відмовив. Тоді ця жінка залишила місто, пішла до володіння якогось раджі і там принесла себе в жертву. Під час розповіді бригадного генерала проводир увесь час кивав головою, і, коли той скінчив, сказав Жертва, яку завтра принесуть на сході сонця, не буде добровільною. Звідки ви знаєте? Про це знає весь Бундельхант. Однак ця нещасна навіть не намагається пручатися. Зауважив сер Френсіс Кромарті. Так, адже її удурманено парами опіуму й коноплі. Куди її ведуть? У пагоду Пеладжі, що за дві милі звідси. Там вона проведе ніч в очікуванні жертвоприношення. Коли ж це станеться? Взавтра, з першими проблисками зорі. Сказавши це, провідник вивів слона з хащі і заліз йому на шию, але перш ніж він подав сигнал особливим свистом. Містер Фок зупинив його і, звернувшись до сера Френсіса Кромарті, запитав: А що, як ми врятуємо цю жінку? Врятувати цю жінку, містере Фок. вигукнув бригадний генерал. У мене в резерві ще дванадцять годин. Я можу ними пожертвувати. То ви, виявляєте, людина із серцем. захоплено мовив сер Френсіс. Іноді, просто відповів Філас Фок, коли в мене є час. Розділ тринадцятий, де паспорту ще раз доводить, що доля усміхається сміливцям. Дуже смілива справа, важка і, можливо, нездійсненна. Містер Фок ризикував своїм життям чи, принаймні, свободою, а отже, і успішним результатом свого парі. Але він не вагався. Зрештою, він знайшов рішучого помічника в особі сера Френсіса Кромартті. Паспартуш був готовий на все, на нього можна було покластися. Він захопився наміром свого хазяїна, під його крижаною зовнішністю слуга вгадав чуйне серце, він починав любити Фогга. Залишався провідник, на чий бік пристане він у цій справі, чи не надумає допомагати індусам. Треба було забезпечити, якщо не його підтримку, то хоча б нейтралітет. Сер Френсіс Кромарці відверто запитав його про це. Пане генерале, я парс, і ця жінка теж парсіянка. Можете покластися на мене? Чудово, мовив містер Фок. Та затямте, продовжував проводир. Ми не просто ризикуємо життям. Нам загрожують страшні тортури, якщо нас упіймають. Поміркуйте про це. Ми вже поміркували, відповів містер Фок. Мені здається, для здійснення нашого задуму треба дочекатися ночі. Я теж такої думки, сказав провідник. Шляхетний індус відкрив деякі подробиці життя бідолашної жінки. Ця красуня індуска з племені парсів була дочкою заможного купця з Бомбея. У цьому місті вона отримала суто англійське виховання і мала манери європейської жінки, звали її Аудою. Усеро її примусово видали заміж за старого раджу бундельханду. Через три місяці Ауда овдовіла. Знаючи про свою подальшу долю, вона спробувала втекти, однак її одразу ж упіймали. Зацікавлені в її смерті родичі раджі прирекли жінку на страту, від якої, скоріш за все, ніщо не могло врятувати. Ця розповідь тільки зміцнила містера Фога і його супутників у їхньому шляхетному рішенні. Провідникові наказали спрямувати слона до пагоди пиладжі, до якої треба було якнайближче підійти. Через півгодини вони зупинилися в густих заростях за п'ятдесят кроків від пагоди, її не було видно, та вони ясно чули несамовитий лемент фанатиків. Затим подорожани ретельно обговорили, як прокрастися до нещасної. Провідник знав пагоду пиладжі, де, на його думку, має перебувати молода жінка. Чи зуміють вони проникнути туди, через один із входів, коли сп'яніла юрба порине в сон, чи їм доведеться ламати стіну? З'ясувати це можна буде лише на місці. Одне зрозуміло жертву треба визволяти цієї ночі, не чекаючи ранку, коли її поведуть на страту, тоді вже врятувати її буде неможливо. Містер Фок і його товариші очікували настання ночі. Годині о шостій, зі смерканням, вони взялися розвідувати територію навколо пагоди, звідти ще долинали поодинокі викрики факірів. За своїм звичаєм, ці люди ймовірно перебували у глибокому сп'яніні від хенг, рідкого опіуму, змішаного з настоєм конопель, отже невдовзі могла випасти нагода непомітно прослизнути до храму. Парс, за яким ішли містер Фок, сер Френсіс Кромарті і Паспорту, нечудно просувався вперед. З десять хвилин вони пробиралися, ховаючись за деревами, а потім вийшли на берег невеличкої річки. Там, при світлі залізних смолоскипів, вони помітили купу зрубаних стовбурів. То було майбутнє багаття, складене стінних сандалових дерев, просякнутих запашною олією. На ньому лежало набальзамоване тіло раджі, яке мали спалити разом із нещасною вдовою. За сто кроків звідти здіймалася пагода, мінорети якої виступали з мороку серед вершин дерев. Уперед! тихо вимовив провідник. І, подвоївши пильність, він безшумно поплазував разом зі своїми супутниками у високій траві. Панувала цілковита тиша, яку порушував лише шепіт вітру в гіллі дерев. Незабаром провідник зупинився біля краю галявини, її освітлювали кілька смолоскипів. Галявина була всіяна групами сонних, обм'яклих від дурману індусів. Вона нагадувала покрите трупами поле бою чоловіки, жінки, діти. Усі лежали покотом. Кілька п'янець щось вигукували хриплими голосами на задньому плані, серед темної маси дерев ледь виднілася пагода пиладжі. Але на велике розчарування провідника варта раджі не спала, освітлені світильниками вертовісно вигали біля дверей шаблями наголо. Можна було припустити, що й усередині пагоди жарці також не сплять. Парс зупинився. Він зрозумів, що проникнути в храм неможливо і відвів своїх товаришів у глиб лісу. Філеас Фок і сер Френсіс Кроморті теж переконалися, що з цього місця операцію провести не вдасться. Вони зупинилися і стали пошепки радитися. Почекаємо, сказав бригадний генерал. Зараз тільки восьма година, і, може, вночі варта теж засне? Це справді можливо, погодився провідник. Філеас і його супутники розташувалися під деревом і стали чекати. Ой, як повільно спливав час. Провідник кілька разів відходив, аби розвідати ситуацію. Варта раджі все ще не спала, палали світильники, а з вікон пагоди пробивалося слабке світло. Так тривало до півночі. Ситуація не змінилася, охорона не засинала, ставало очевидним, що на сон вартових годі сподіватися. Напевно, їм не давали дурманного зілля треба було діяти інакше і спробувати проникнути в пагоду крізь отвір у стіні. Залишалося з'ясувати, що роблять жерці біля своєї жертви. Після короткої наради вирішили діяти. Поперед вів проводир містер Фок, сер Френсіс і паспорту йшли за ним на серці. Вони зробили досить великий гак, аби наблизитися до пагоди з протилежного боку. Близько пів на першу ночі вони зупинилися біля стін будинку, не надибавши жодної живої душі. Охорони з цього боку не було, проте там не було ні вікон, ні дверей. Непроглядна ніч накрила все. Щербатий місяць висів низько над обрієм, щільно оповитий хмарами, високі дерева лише згущували темряву. Проте мало було дійти до пагоди, треба ще зробити отвір у стіні. Для цієї операції у Філасафога і його супутників не було нічого опріч кишенькових ножів. На щастя, стіни храму були вимуровані із суміші цегли й дерева, тому їх, мабуть, і не важко було розібрати. Якщо вийняти першу цеглину, за нею легко підуть інші нишком, зайвого шуму всі взялися до роботи, парс і паспорту розбирали цеглу, що потворилася Діраза завширшки зо два фути. Робота просувалася успішно, аж раптом у середині храму почулися крики і одразу ж ззовні пролунали крики у відповідь. Паспорту і провідник завмерли. Невже їх помітили, що це, чи не сигнал тривоги? Проста обережність підказувала відступити. Вони так і вчинили, а слідом за ними Філеас Фок і сер Френці Скромарті. Рятівники знову сховалися за деревами, очікуючи, поки все вгамується. Аби потім продовжити розпочати. Та, на лихо, біля задньої стіни пагоди з'явилася варта, отже наблизитися до проламу стало неможливо. Важко передати розпач цих чотирьох людей, змушених припинити свою роботу. Тепер, коли вони не мають змоги прокрастися до бранки, як її рятуватимуть. Сер Френсіс Кромарті несамовито стискав кулаки, паспорту був розлючений, і провідник ледве стримував його. Незворушний фок мовчки очікував, не виявляючи своїх почуттів. Що ж, нам залишається тільки піти? тихо запитав бригадний генерал. Так, іншого вибору нема, підтвердив провідник. Почекайте, сказав містер Фок. Мене цілком улаштовує прибуття Валахабад до полудня. Але на що ви сподіваєтеся? запитав сер Френсіс Кромарті. За кілька годин світатиме і. Талан, який од нас вислизає, може прийти останньої миті. Бригадному генералові крутіло зазирнути в думки Фога. На що розраховує цей холоднокровний англієць? Чи не збирається він у момент страти кинутися до жінки і у всіх на очах вирвати її з лап катів? Це божевілля, і не можна допустити, щоб людина чинила так нерозважливо. Так чи інаклесер Френсіс Кромарці вирішив дочекатися фіналу цієї страшної історії. Тим часом провідник не зважувався лишатися довше зі своїми супутниками у сховку і відвів їх на край галявини. Тут, причаївшись за деревами, вони могли не спускати ока із сонних тубільців. Паспарту, сидячи на нижніх гілках дерева, обмірковував одну думку, що, мов блискавка, промайнула в його свідомості і дедалі глибше проникала в мозок. Спочатку він казав собі яке божевілля, але потім став повторювати, а чому би й ні, може, це єдиний шанс із такими дикунами. Хай там що, паспорту більше не роздумував, він квапливо зі зміїною вправністю спустився гілками, кінці яких спадали до землі. Час спливав і незабаром небо посіріло, сповіщаючи про народження дня. Однак було ще досить темно настала година жертвоприношення. Соні індуси наче воскресли, юрба заворушилася, почулися звуки там-тама, спів і крики. Прийшов час нещасній помирати. Двері пагоди розчинилися. Пучок світла вирвався зсередини. Містер Фок і сер Френсіс Кроморті побачили яскраву освітлену жертву, яку тягли двоє жерців. Їм здалося, що небога отямилася після дурману і пробувала вирватися від своїх катів. Серце сера френця кромартю закалатало. Він нестямно схопив Філаса Фога за руку і відчув, що ця рука стискає розкритий ніж. Юрба почала рухатися. Дівчина знову впала в забуття, спричинене випарами конопель. Вона пройшла крізь ряди факірів, що проводжали її ритуальними вигуками. Філес Фок і його товариші, змішавшись із натовпом, пішли за процесією. Хвилини за дві вони дійшли до берега річки і зупинилися за п'ятдесят кроків від багаття, на якому лежало тіло раджі. У сутінках вони бачили, як жінку без емоцій поклали поруч із трупом її чоловіка. Потім, до просочених олією дрів, піднесли запалений смолоскип і вони одразу спалахнули. Цієї миті Френсіс Скромарті і провідник ледь стримали філасафога, який у пориві шляхетної нерозсудливості готовий був кинутися у вогонь. Філеасу Фогу вдалося вже відіпкнути своїх супутників, як раптом сталося дещо несподіване. Пролунав загальний лемент жаху. Індуси в страху попадали ниць на землю. Старий раджа ожив, наче привид він підвівся зі свого ложа, взяв молоду дружину на руки і зійшов із багаття оповитий димом, що надавало йому примарного вигляду. Факіри, варта й жерці, охоплені наглим жахом, Припали до землі, не насмілюючись звести очей і бачити таке чудо. Непритомна жертва невагомо спочивала на міцних руках. Містер Фок і сер Френсіс Кромерті заклякли на місці. Провідник схилив голову, приховуючи смертельний переляк. Воскреслий Раджа зупинився біля містера Фока і генерала і випалив Тікаймо. То був не хто інший, а паспорту, що пробрався до багаття під завісою густого диму. Спритний француз завдяки темряві вирвав жінку з лап смерті. Скориставшись із загального сум'яття, паспорту блискуче зіграв свою роль. За мить усі четверо зникли в лісі і незабаром щодуху мчали на своєму слоні. Однак крики, прокльони і свист кулі, що придірявала капелюха містрові Фогу, Свідчили, що їхню хитрість викрито. У вогнищі виднілося тіло старого раджі. Жерці, отямавшись від от заціпеніння, допетрали, що їхню жертву викрали. Мандрівники пружогом кинулися в ліс, охоронці бігли за ними. Навздогін викрадачам пролунав залп, але вони швидко мчали вперед, і невдовзі стали недосяжні для куль і стріл переслідувачів. Розділ чотирнадцятий, у якому Філеас Фог переходить мальовничу долину Гангу, і йому навіть на думку не спадає помилуватися нею. Відчайдушне викрадення вдалося. Паспорту довгенько підсміювався, згадуючи, як йому поталанило. Сер Френсіс Кромарті міцно потис руку відважному молодикові, а містер Фог сказав йому добре, що у вустах цього джентльмена було найвищою похвалою. На це слуха відповів, що вся честь справи належить його хазяїнові. Йому ж просто спала на думку одна кумедна річ, його тішило, що на кілька митей він, паспорту, колишній гімнаст і сержант пожежної команди перетворився на старого, набальзамованого раджу чоловіка чарівної жінки. А юна індуска все ще не приходила до тями. Загорнена в дорожню ковдру, вона спочивала в одному з кошиків. Слон, керований упевненою рукою Парса, швидко біг темним лісом. За годину вони вийшли на широку рівнину, о сьомій ранку зробили привал. Дівчина досі не приходила до тями. Провідник колив їй у рота кілька ковтків розведеного бренді, але дія дурману поки що не минала. Сер Френсіс Кромарті знав про тривалість дії конопляної пари, тож Ані трохи не турбувався. Проте якщо стан здоров'я врятованої не викликав у генерала сумнівів. То її майбутнє для нього було не таким ясним. Він прямо заявив Філасові Фогу, що коли місіс Ауда залишиться в Індії, то неминуче потрапить до лап своїх катів. Ці фанатики розпорошені по всьому півострові і, незважаючи на всі зусилля англійської поліції, зуміють розшукати свою жертву і в мадрасі, і в Бомбеї, і в Калькуті. На доказ сер Френсіс Кромарті навів у приклад нещодавній випадок. На його думку, молода леді буде в безпеці тільки поза межами Індії. Фок відповів, що він усе розуміє і прийме потрібне рішення. Близько 10-ї години ранку провідник повідомив про прибуття на станцію Аллахабад, звідси знову починалася перервана залізнична лінія. Відстань між Аллахабадом і Калькуттою потяги долали менше, ніж за добу. Отже, Філа Фок приїде вчасно. І йому вдасться потрапити на пароплав, що відходить у Гонконг о півдні наступного дня, 25 жовтня. Жінку помістили в одній із кімнат на вокзалі. Паспорту отримав доручення придбати для неї різні предмети туалету сукні, шаль, хутро тощо все, що вдасться знайти. Фок відкрив для цього необмежений кредит. Паспорту одразу ж поперемував до міста і швидко обіг його вулиці. Назва Аллахабад означає град Божий. Це одне з найшанованіших міст Індії, куди стікаються прочани з усього півострова, адже воно стоїть на злиті двох священних річок Гангу і Джамни. Згідно з легендою Рамаяни, Ганг бере свій початок на небі і за милістю брама стікає на землю. Роблячи всілякі покупки, паспорту швидко оглянув Аллахабад із його чудовою фортецею. Яку нині перетворили на державну в'язницю. Раніше це було велике місто, з добре розвиненою торгівлею і промисловістю, тепер там немає ні того, ні іншого. Паспорту марно розшукував магазин із модними товарами, наче він був на риджен стріт і, зрештою, опинився у крамниці старого, незгідливого єврея-перекупника, де знайшов потрібні речі сукню шотландської тканини, широке манто і чудову шубу з витрового хутра. За яку, не вагаючись, заплатив 75 фунтів стерлінгів. Потім, радіючи, він повернувся на вокзал. А Уда потроху поверталася до тями, дія зілля, яким її одурманили священнослужителі спагоди Пеладжі, потроху слабшала, і в її прекрасних очах знову з'являлася індійська м'якість. Колись король поету Удауль прославив принади королеви Аменагара, він писав, Її блискуче волосся, розділене рівним проділом, обрамляло ніжні щоки, що блищали свіжістю і білизною. Чорні брови були подібні до лука Бога любові кама, а під довгими шовковими віями в чорних зіницях і великих прозорих очей, немов у священних озерах Гімалаїв, відбивалося найчистіше небесне світло. Гострі, рівні білі зуби. Виблискували між усміхненими губами, наче краплі роси в келиху напіврозкритої квітки граната. Її маленькі вуха були м'яко заокруглені, її рожеві руки, крихітні ніжки, подібні до пуп'янка лотуса, засліплювали, немов коштовні перлини цейлону чи прекрасні діаманти Голконди. Її тонка гнучка талія, яку можна було легко обхопити однією рукою. Підкреслювала витончену округлість, стегон і високі перса, під складками шовкової туніки вона здавалася відлитою зі щирого срібла божественною рукою правічного скульптора Віква Карма. Не вдаючись до таких поетичних перебільшень, можна сказати, що місіс Ауда, вдова раджі Бундельханда, була чарівною жінкою в європейському розумінні цього слова. Вона розмовляла чистою англійською мовою, і провідник не перебільшував, стверджуючи, що завдяки вихованню молода парсіянка перетворилася на англійку. Час відходу поїзда наближався. Провідник чекав. Містер Фок розрахувався з ним, не заплативши понад домовлену ціну жодного фартинга. Це трохи здивувало паспорту, який знав, чим його пан зобов'язаний провідникові. Адже парс добровільно ризикував життям. Беручи участь у викраденні ауди спагоди Пеладжі. і якщо індуси колись довідаються про це, йому важко буде уникнути їхньої помсти. Залишався ще кіуні, що зроблять зі слоном купленим таким коштом. Та, виявляється, містер Фок уже вирішив його долю. Парсе, сказав він про ти добре самовіддано служив нам. Я заплатив тобі за службу, але не за самовідданість. Хочеш узяти слона? Він твій. Очі провідника засяяли. Ваша милосте, ви даруєте мені цілий статок. вигукнув він. Бери його, проводирю, відповів містер Фок. Я однаково ще в боргу перед тобою. От і добре, зрадів паспорту. Бери його, друже. Кіуні добра і хоробра тварина. І, підійшовши до слона, він простягнув йому кілька шматочків цукру. На, кіуні, поласуй. Слон тихо просурмив від задоволення, потім узяв паспорту хоботом за поперек і підняв до рівня своєї голови. Парбок, ані анітрохи не злякавшись, приголубив тварину і велетень обережно поставив його на землю. На потиск хобота чесного кіуні паспорту відповів міцним потиском своєї чесної руки. За кілька хвилин Філеас Фок, сер Френсіс Кромарт і паспорту розмістилися в комфортабельному вагоні. Де найзручніше місце вже займала місіс Ауда, поїзд чимдуж помчав до Бенареса. Відстань милі з 80, що відокремлює це місто від Алахабада, було подолано за дві години. За цей час жінка зовсім отямилася, дурман від конопляної пари розвіявся. Як же вона здивувалася, побачивши себе в купе вагона в європейському одязі серед зовсім незнайомих їй мандрівників, Найперше, супутники постаралися збадюрити її кількома ковтками лікеру, потім бригадний генерал розповів їй про все, що сталося. Він особливо підкреслив самовідданість Асафога, який, не замислюючись, ризикував своїм життям заради неї, а також те, що успішним порятунком вона завдячує відвазі й кмітливості паспорту. Містер Фок не перебивав його, а зніяковілий слуга раз у раз повторював: оце такі дрібниці! Місіс Ауда палко дякувала своїм рятівникам, щоправда, більше слізьми, ніж словами. Її чарівні очі краще за слова виражали її вдячність. Незабаром думки молодої леді повернулися до недавніх подій, а очі знову побачили землю Індії, де на неї чагало ще стільки небезпек, і вона затремтіла від жаху. Філас Фокс зрозумів, що відбувається в душі місіс Ауди. І щоб заспокоїти її, він запропонував, між іншим доволі безпристрасним тоном, довести її до Гонконга, де вона зможе залишитися, доки вщухне вся ця історія. Місіс Ауда із вдячністю прийняла його пропозицію. Саме в Гонконгу жив один її родич, парс, великий комерсант, що влаштувався в цьому англійському місті на китайській землі. Опів на першу дня потяг підійшов до Бенареса. За брамінською легендою це місто стоїть на місці стародавнього Казі, що колись висів у просторі між зенітом і надиром, подібно до гробниці Магомета. Але в нашу більш реалістичну добу Бенерес Афіни Індії, як його іменують сходознавці, найпрозаїчнішим чином спочиває на землі, і паспорту на мить побачив його цегляні будинки і платені хатини, що надають місту досить сумного вигляду. Позбавленого будь-якої екзотики. Тут закінчував свою подорож сер Френсіс Кромарті. Військові частини, до яких він прямував, були розквартировані за кілька миль від міста. Бригадний генерал розпрощався з містером Фогом, побажавши йому успішної мандрівки, і висловив надію, що він коли-небудь повторить її з менш оригінальною, зате кориснішою метою. Містер Фок злегка потис пальці свого супутника. Місіс Ауда попрощалася з ним значно тепліше. Вона сказала, що ніколи не забуде, чим зобов'язана серові Френці Сокроморті. Щодо паспорту, то бригадний генерал міцно потиснув йому руку, і розчулений парубок запитав себе, де і як він зуміє довести генералові свою відданість. Шляхи мандрівників розійшлися. Після Бенареса залізнична колія пролягає долиною Гангу, Днина була погожа, і пасажири могли милуватися розмаїтими пейзажами біхара. За вікном вагона майоріли гори, вкриті зеленю, поля ячменю, кукурудзи й пшениці, водойми, що кишіли зеленими алігаторами, чепурні селища і усе ще зелені ліси. У священній річці купалися слони великогорбі зебу, а поряд групи індусів обох статей, незважаючи на осінній холод, благочестиво здійснювали ритуальні омивання. Ці віряни затяті вороги буддизму і палки прибічники брамінської релігії, втіленої в трьох образах вішну Бога Сонця, шиви, божественного уособлення сил природи, і брами, верховного владики священнослужителів і законодавців. Цікаво, якими очима брама, шива й вішну мали дивитися на теперішню британізовану Індію, де пароплави з ревінням каламутять священні води Гангу, Лякають чайок, що літають над його плесом, численних черепах на березі, і розпластаних біля річки прочан. Уся ця панорама стрімко пролітала за вікном, і хмари білої пари часто приховували від очей окремі її деталі. Мандрівники ледве встигли розрізнити форт Чунар, що за 20 миль на південний схід від Бенареса, стародавню, цитадель раджів Біхара, Газіпур, і розміщені там великі фабрики трояндової води й олії. А також могилу лорда Корнваліса, що здіймається над лівим берегом Гангу. Перед ними промайнули укріплене місто Боксар, Патна, великий промисловий і торговельний центр, головний ринок опіуму, а також найбільше європеїзоване місто Монхір, що скидається на Манчестер чи Бірмінгем і славиться своїми чавуноливарними заводами й фабриками, де виготовляють різноманітні знаряді і холодну зброю. Їхні високі труби поганили небо брами димом і кіптявою. Настала ніч. Потяг мчав на всіх парах під супровід речання тигрів і ведмедів та завивання вовків, нажаханих локомотивом. Тепер уже неможливо було розгледіти чудес Бенгалії ні Голконди, ні руїнгура, ні Муршедабада, що був колись столицею, ні Бурдвана, ні Хуглі, ні Шандернагора цього французького пункту на території Індії. Де паспорту з гордістю побачив, як майорить прапор його батьківщини. Нарешті, о сьомій годині ранку, прибули до Калькутти. Пароплав, що вирушав до Гонконга, знімався з якоря лише опівдні. У розпорядженні Філеаса Фога залишалося ще п'ять годин. За розкладом, наш джентльмен мав прибути в столицю Індії 25 жовтня на 23 й день після свого від'їзду з Лондона. Він приїхав туди точно в призначений день. Отже, не спізнився і не прибув раніше терміну. Два дні, які він виграв, подорожуючи з Лондона до Бомбея, були втрачені під час переїзду через Індію з відомих нам причин. Та напевно, Філіас Фок про це не шкодував. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!